Тільки теплі і щирі вітання на каналі «Сімноцята» дарую вам я, Марина Полончак. І вітання наші сьогодні линуть для дорогого татуся і просто прекрасного дідуся Василя Ткачука із села Слобідка, що на Франківщині. Вітання линуть від сина Володі із дітками Діанкою, Артемом та Каріночкою, від сина Василя із дружиною Ірою та Евелінкою і Софієчкою, ну, звичайно ж, вітає таточка, дочка Галя із чоловіком Мішою та Яночка Андрійко та Іванка. Дорогий наш таточку, у день вашого свята ми хочемо побажати вам безліч довгих і щасливих років життя. Будьте нам завжди добрим, справедливим, чуйним, головне – здоровим. Ніколи, щоб вас не підводило здоров'я, а з кожним днем тільки міцнішало і надавало вам бадьорості та сил на все нові і нові життєві звершення. Бажаємо вам щирої любові та поваги від рідних, близьких і ваших друзів. Щиро хочемо ще вам побажати веселощів і свята душі не тільки в цей святковий день, а й на кожен день вашого життя. Нехай життя вас радує, радує подарунками і різними приємностями, а наша любов, таточку, завжди з вами, кажуть ваші діти. Пане Василю, вас щиро люблять і цінують. І хочемо вам побажати, нехай усі наступні роки пройдуть щасливо і просто прекрасно. Будьте, головне, завжди здоровим, а все інше – наживне. Радості вам від усього, що вас оточує. А сьогодні подаруємо щиру пісню у подарунок до вашого свята. Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати. Нема що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, десь Бог і правнуки в твій сад прийдуть, десь Бог і правнуки в твій сад прийдуть. В дім твій прилітав живий.